Депітипраймініса Федоров, сокотюсігененвакам то еткампане віце-прем'єр-міністр Федоров, радий знову бачитись. Вітаю вас на еткемпі 2024, платформі для діалогу українських освітян і політиків. На тлі жахливої агресії Росії проти вашої країни. У вас ймовірно дуже багато питань на повісті денній. але я знаю, що вам не байдужа освіта, її таке переосмислення. Щоб українська молодь навчалася не для нашого минулого, а для свого, для їхнього майбутнього. Тож хотів би почути вашу думку, як зміниться запит на знання, навички, ставлення і цінності в повоєнній економіці України, і що може зробити ваша країна, щоб допомогти і молоді, і дорослим узятися за цей виклик. Вітаю вас, дуже радий бачити. Дякую за все, що ви робите для нашої країни для розвитку освіти, тому що розвиток людського капіталу це взагалі, напевно, най найважливіше для кожної держави. Е і ви багато вкладаєте свого часу, енергії в нашу країну, в систему освіти. Тому дуже вам дякую від всіх освітян за цей внесок. І якщо відповідати на ваше питання, то. Е Спершу потрібно зрозуміти, а, м, яке ми бачимо майбутнє нашої країни. Тобто серед, країн, я, серед яких країн ми хочемо бути, е, яке ми бачимо ВВП нашої країни? Чи хочемо, щоб українці були е, багаті і успішні? Е, в, я, яку ми бачимо взагалі траєкторію розвитку нашої країни? І якщо запитати особисто мене як одного з архітекторів разом з Міністерством освіти, хто займається зараз розвитком цієї системи, Е, то е, ідеально, якщо Україна буде в топ 30 50 країн за рівнем ВВП, тобто наш ВВП буде не 4 тисячі доларів на душу населення, не 5 тисяч доларів на душу населення, а хоча б 30 тисяч доларів на душу населення, а краще більше, щоб українці е, мали інший рівень життя, щоб державні інституції були незалежними і розвивалися досить швидко. І якщо ми говоримо про те, як згенерувати такий рівень ВВП, то звичайно що мова йде про технологічні е, компанії, про інновації взагалі, про технології. Тому що, наприклад, якщо подивитися, е, скільки коштує там найбільші державні монополісти в світі і скільки коштують технологічні компанії, то вони в десятки разів більше е, мають вартість ніж будь-яка державна монополія. І... Це говорить про те, що нам потрібно е, побудувати таку систему освіти, яка здатна е, формувати такі особистості, таких людей з такими знаннями, які можуть працювати в таких компаніях, створювати такі компанії, де є висока додана вартість. І тоді ми з вами повертаємося до питання: а які саме потрібно мати компетентності для того, щоб е, у нас з'являлися люди, е, які здатні формувати такі компанії. І, звичайно, що мова йде е, про е, STEM, е, про природничі науки, про математику, про, про мови, про софт-скіли, які важливі для того, щоб е, будувати соціальні зв'язки, е, брати на себе лідерство, йти вперед, і в світі, який змінюється, вміти е, е, адаптовуватися і проявляти себе. І ось якраз е, сьогодні ми робимо. Все для того, щоб побудувати ту систему освіти, яка призведе нас до тієї точки, яку я вам описав, is changing the world and also that Дуже дякую, ви краще за будь кого знаєте, як технології змінюють світ, і що те, чого найлегше навчити, також легко цифровізувати. Схоже, що деякі з твердих навичок 20-го століття, як от запам'ятовування фактів і цифр, стають дуже м'якими у 21-му і зникають із української економіки. разом із тим, штучний інтелект змушує нас задуматись над тим, що саме робить нас людьми. Деякі м'які навички 20-го століття. Якось здатні жити і мирно взаємодіяти із собою, іншими людьми з нашою планетою, віднаходити кращі компроміси між теперішнім і майбутнім зрештою стають справді твердими у 21-му. Які ваші думки, пане Федоров, щодо соціально-емоційних навичок або цих нових твердих навичок 21-го століття? я повністю з вами погоджуюся, що сьогодні е м'які е м'які навички вони стають е вкрай важливими, і якщо ми говоримо про адаптивність лідерство, взагалі про кооперацію, це це сьогодні е по факту е є фундаментальними навичками для того, щоб е реалізовувати себе в сучасному світі. Ми з вами сьогодні е є повномасштабна війна е в нашій країні. І це якраз також пов'язано з кризисом кооперації, з, і з іншого боку, ми бачимо, як створюються, і за того, що немає кооперації такі режими, як режим в Росії. А ми бачимо західний світ і бачимо, що кооперація між Україною і союзниками вона призводить до того, що Разом ми стаємо сильнішими, створюємо нові продукти, ми боремося за цінності. І те ж саме воно працює на рівні самореалізації людей в технологічному світі, коли об'єднуються між собою засновники стартапу і створюють після цього мільярдну компанію. І, і я всім раджу подивитися лекцію Харарі, де він взагалі описує феномен кооперації важливість кооперації в сучасному світі. Про те, що якби е, люди розвивали е, е, можливості до кооперації, е, ці здатності, ці навички, вони б вирішували велику кількість і попереджали конфліктів е, не тільки в своєму житті, а й між організаціями міжнародних, і це б взагалі е, нас як суспільство е, в, виводило на інший рівень. Тому, звичайно, що сьогодні світ активно змінюється, і е, ті навички, про які ми з вами говоримо, вони стають е, фундаментальними для самореалізації не тільки людини, а й для взагалі кооперації між країнами для побудови суспільства, в якому е, демократичні цінності, де е, розвиток ринкової економіки, е, де е, цінність життя вони є найвищими е, цінностями суспільства. Yeah you know and i think the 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 tragic thing is you know children are all born with that як на мене, трагічність у тому, що всі діти народжуються з умінням взаємодіяти з тими, хто не такі, як вони. Бачити інші точки зору і ідеї, бути творчими, бути допитливими. І іноді саме освітні системи відбирають у них ці вміння. Але я хочу ще раз повернутися до технологій в освіті. Нещодавно ви запустили новий освітній застосунок за ініціативою президента Зеленського. Я знаю, що наразі його пілотують у 40 школах, а надалі є план поширити цю розробку на середню освіту дошкілля вищу освіту та навчання дорослих. Я вважаю, що це справді трансформаційна розробка, і що інші країни можуть у неї повчитися. враховуючи важливість м'яких навичок у дітей і молоді, про яку ми щойно говорили. чи бачите ви це місце у соціально-емоційних навичок у застосунку мрія? І Якщо так, то яке звичайно, взагалі я вважаю, що сьогодні системи освіти вони повинні стати більш гнучкими і швидкими. Тобто вони повинні реагувати на ті виклики, які є в світі, і вони повинні е, швидко вміти адаптовуватися під зміни і завдяки е, горизонтальної комунікації е, між батьками, дітьми, е, педагогами, полісімейкерами, тих, хто задають бачення, куди рухається наша країна, е, будувати швидкі канали комунікації. Наприклад, мрія допоможе нам в режимі реального часу розуміти взагалі, як функціонує наша освітня система, як ті чи інші програми і стандарти, які ми приймаємо і впроваджуємо, як вони впливають на наших дітей. Не тільки на рівні оцінок, а й на рівні їхнього соціального самопочуття, на те, як вони... В, в, в ті навички, які вони знання вони отримують і в і розвивають, як вони використовують в власному житті, і е, проведу про простий приклад. Якщо з'являється новий е, прорив, е, новий етап, скажімо, новий прорив штучного інтелекту, і нам потрібно всім е, в Україні дітям пояснити, як можна використовувати штучний інтелект для того, щоб щось створювати. А якраз щось позитивне, а не руйнувати, і про всі переваги штучного інтелекту. То тоді ми можемо завдяки цифровізації швидко навчити або дати додаткові матеріали вчителям, як працювати з дітьми, як пояснювати. І в кілька кліків всі смартфони, всі вчителі по країні отримують цю інформацію, і вони зможуть пояснити це дітям. І діти будуть мати цей контент також в себе в смартфоні. Інша важлива перевага подібної трансформації, окрім того, що ти в режимі реального часу можеш оцінювати ефективність тих інших стандартів програм, підручників взагалі контенту, це можливість будувати індивідуальну освітню траєкторію. Ми з вами звикли до Нетфліксу, який допомагає нам обрати серіал або фільм. Ми звикли до, з вами до YouTube, який допомагає підібрати відео, яке ми можемо подивитися, наприклад, в дорозі. Чому освітні системи не використовують подібні алгоритми для того, щоб розуміючи, що нам цікаво, що ми читаємо, що ми дивимося, як ми навчаємося, які додаткові уроки ми беремо, яка наша позашкільна активність? Щоб ця система рекомендувала нам наступні кроки нашого розвитку: що прочитати, який освітній контент подивитися, де отримати грант, де отримати. Якісь інвестиції на стартап. Тобто, е, акумулюючи великими об'ємами даних, можна будувати індивідуальні освітні траєкторії для людей і робити е, е, ці, ці траєкторії більш швидкими і, і ефективними. І якраз завдяки е, новим е, методам, ми, е, які ми будемо запроваджувати мрії, ми хочемо е, оцінювати і м'які навички дітей. Ми хочемо розуміти. А як часто вони виступають на е, уроках з певними е, там е, матеріалами, пояснюючи іншим школярам, як вони проявляють своє лідерство, е, наскільки вони активні під час уроків? Тобто не просто трекати які в них оцінки, а бачити ще софт-скіли, які важливі для сучасного світу, і будувати спеціальні матриці для того, щоб аналізувати, як дитина розвивається. І це додатковий контакт і точка взаємодії для батьків з дітьми, що є дуже важливим. Батьки повинні бути залучені в освіту дітей. Вони повинні краще розуміти, що виходить у дітей, що не виходить. Тому що я на власному прикладі можу пояснити, як батько, що коли в твоєї дитини дуже гарні оцінки, і достатній рівень, це не значить, що вона, наприклад, суперактивна на уроках і бере на себе лідерство. І потрібно зрозуміти, а як ми можемо допомогти дитині. Розкритися більше в класі. І е, якраз електронна система, яка побудована за певною методологією, в якій є філософія, вона допоможе це зробити. І тому е, ми думаємо про те, як оцінювати м'які навички. В нас вже будуть конкретні приклади в застосунку, які ми будемо використовувати. І е, насправді мрія це е, те, що я думаю, будуть використовувати всі, в подальшому щось схоже всі системи освіти в світі, якщо вони хочуть бути гнучкими і адаптивними. Перед нами великі виклики, тому що повномасштабна війна багато дітей навчаються онлайн. Нам потрібно вивести дітей в офлайн. Потрібно переремоделювати е, саму мережу е, навчальних закладів. Нам потрібно вирішувати проблему заробітних плат для вчителів. Нам потрібно продовжувати розвивати нову українську школу. Тобто перед нами мільйон викликів. Але світ не чекає, поки ми поборемо ці виклики. Світ паралельно розвивається, і тому ми впроваджуємо такі інновації the educators I've met. Маю сказати, що мене вражають і надихають освітяни, з якими я познайомився в Україні. І які справді готові до цієї нової технологічної ери. Як на мене, у багатьох країнах є цей бар'єр, коли вже є технології, але нема людей, здатних із них користати. А от в Україні я знаю дуже багатьох хто готові до цього. Адже технології це не чарівна паличка, це прискорювач, це підсилювач. Він підсилюватиме і хороші освітні практики, і погані освітні практики. Вони здатні зробити навчання, як ви казали, більш адаптивним, інтерактивним, дати тим, хто навчається, свободу волі щодо того, як учитися, де вчитися і на якому етапі життя вчитися. Але вони також можуть зробити навчання більш пасивним, більш прописаним, таким, що обмежує і саме тут надзвичайно важливим є соціально-емоційні навички, і саме тут ще вагомішою стає соціальна роль освітян. Оскільки навчання це не транзакція, а взаємини, то штучний інтелект не замінить учительство Але Ті вчительки і вчителі, які користуватимуться штучним інтелектом, уміло і креативною, на вони цілком можуть замінити тих учителів і вчительок, яким ця зміна дається складно. Мені дуже подобається застосунок. Мрія я вірю, що це шлях у майбутнє, і чимало країн вже випробовують подібні технології. Наприклад, цифрові репетитори в південній Кореї дуже схожі на застосунок мрії. Ви отримуєте індивідуалізоване домашнє завдання, і штучний інтелект відстежує вашу навчальну траєкторію або платформи для обміну вчительським досвідом у Японії. Які об'єднують освітян і вибудовують їхні колективні знання або онлайн ресурси для вчительства у США? Але хочу сказати, що зараз Україна стала світовим лідером у цифровій освіті, і є чимало речей, яких світ може навчитися з вашого дуже складного досвіду. але він став досвідом навчання і для вас, і для світу. Так, повністю погоджуюся. Я хотів би відзначити вашу е, думку, яка є фундаментальною, що тільки е, щасливий вчитель, який любить свою справу, який, е, в якого задоволені всі базові потреби, він е, зможе максимально бути ефективним, і закохати дітей в навчання і використовувати всі переваги технологічного світу. Тому е, для нас дуже важливим є не просто впровадження технологій. А вирішити базові проблеми, які сьогодні є в системі освіти, освіти в Україні. І ми над ними працюємо. Це важко під час війни, коли всі ключові там, фінансові ресурси вони йдуть на е, воєнні потреби. Але ми думаємо про це, розробляємо конкретні реформи, які потрібно впроваджувати, і ми будемо їх впроваджувати для того, щоб вчитель став. Е, Отримав необхідний фінансовий ресурс, щоб вчитель зрозумів, що держава вважає цю професію однією з найбільш важливих в країні для подальшого майбутнього для розвитку, і що є конкретні кроки, які зроблені. І тому розвиваючи технології, ми працюємо аналізуючи в світі, як інші країни виходили, ось проходили цей шлях трансформації, створюючи кращі умови для роботи і життя. для Можна сказати, одних з найголовніших людей в житті кожної людини. Це твій вчитель, твій педагог, та людина, яка за руку провела тебе скрізь етапи розвитку. І сьогодні ми всі знаходимося там, де ми знаходимося, завдяки нашим вчителям тут у Буковелі ми зараз спілкуємось з великою когортою тих, хто впроваджують інновації і міняють правила гри в освіті. Ці освітяни, вчительство, керівництво шкіл готові робити ще більше і допомагати створювати кращий світ через освіту. Я був радий приєднатися до вас на презентації освітньої платформи для учнівства. Повір я вважаю її ще одним неймовірним цифровим інструментом, який Україна впровад. Джує, щоб поєднати освітян і учнів та учениць, які потребують підтримки, і як на мене, застосунок мрія ще один елемент цього шляху. Спілкуватися з вами сьогодні на конференції EdCamp – це велика честь для мене. Я бачу скільки зусиль усі ви вкладаєте в майбутнє своєї країни через поліпшення освіти, і хочу подякувати вам за цю роботу. Е, дякую вам за вашу підтримку і дякую за те, що ви підтримуєте платформу Повір тому, що якраз ось такі децентралізовані рішення, які дозволяють поєднати вчителів, які е, живуть своєю справою, хочуть допомогти дітям, дітей, е, в яких є певні освітні втрати, і вони хочуть е, наздогнати навчальну програму. Вони хочуть отримати е, нові знання. Вони прагнуть до змін трансформації до розвитку. Їхні батьки прагнуть цього. І добре, що у нас є можливість поєднати цих людей і зробити таку платформу. Тому я вам дякую за підтримку цього проєкту і взагалі за те, що ви опікуєтесь нашою системою освіти, тому що від того, які ми зміни зробимо сьогодні, буде залежати, як закінчиться війна, що буде після того, як закінчиться війна, яка траєкторія розвитку нашої країни. І сьогодні ви світа на нас дивиться не тільки з точки зору, що відбувається на полі бою, а з точки зору, які ми винесли з цього уроки, і як ми проходимо трансформацію. Тому ви сьогодні є дуже важливою людиною для нашої країни. І я вдячний, що ви приділяєте свій час для розвитку системи освіти. І зі свого боку ми будемо ефективними партнерами для того, щоб побудували продовжили будувати він він відносини дякую. Хочу завершити ще одним запитанням до вас. Мені хотілося би знати вашу особисту таємницю, як ви підтримуєте свій оптимізм, свій запал, свою стійкість у цих надзвичайно складних обставинах. Я переконаний, що нам важливо це знати. Насправді у мене є на, на, на це питання е, жарт відповідь, що мене мотивує відпустка, в яку можна піти після нашої перемоги. Тому я все роблю для перемоги, щоб швидше піти відпустку, тому що до цього немає жодного шансу вирватися і е, не морального права, не часу. Але насправді е, сьогодні історичний момент для нашої держави, і е, потрібно, де б ти не знаходився. Зробити все для того, щоб наша країна перемогла, і ми захистили не тільки там Європу, увесь світ, а ми дали шанс на майбутнє українському народові, щоб відбулися трансформації, які от призведуть нас до тих цілей, про які ми з вами говорили: високий рівень ВВП, інший рівень достатку. І е, найкраще напевно переходити під час таких. Емоційних важких періодів життя до роботи до роботи свого мислення, до розвитку свого мислення. Тобто це перехід в чітке планування, які цілі, що потрібно зробити, в які дедлайни, як залучити ключових стейкхолдерів? як оцінити свої результати. І от така проєктна робота вона допомагає рухатися досить скажімо, без емоційних якихось різних навантажень, які постійно виникають, і під час ракетних обстрілів дуже багато людей гине, яких ти знаєш. Другий напрямок це звичайно що спорт. Спорт допомагає відновлюватися, спорт допомагає зберігати свої думки холодними, постійно думати раціонально. І, взагалі, це енергія для твого тіла, яка підпитує тебе, і без спорту, напевно, я б не зміг витримати такий марафон, який ми вже пробігли, який потрібно ще в подальшому пройти. Ну і мене мотивують люди, тому що коли ти спілкуєшся з такими людьми, як ви, люди, які сьогодні присутні в залі і дивляться наше з вами інтерв'ю. Людей, яких я зустрічаю в своєму офісі, які роблять певний результат, які не здаються, які залишаються в нормальному настрої і фокус фокусовані на своїх цілях, ось це, це спілкування воно тебе повертає іноді з дуже важкого стану в реальне життя, що потрібно бігти далі, цей марафон. Тому для мене формула це проєктна робота, результати, які ти отримуєш, і розуміння, що ти робиш внесок в перемогу нашої країни і в розвиток взагалі нашої країни, і е, тримаючи цю картину майбутнього. Це спорт, це люди, які тебе оточують. Ну і звичайно, фундамент в цьому це твоя сім'я е, і посмішка твоєї дружини і родини. Твоєї доньки, які є твоїм, скажімо, таким найважливішим, напевно, елементом твого життя, і вони дають найбільшу енергію. Тому ось така формула руху під час таких важких етапів життя. Дякую, що поділилися своїми думками. Такі люди, як ви, ведуть вашу країну до перемоги і є натхненням для решти світу. Ще раз дуже вам дякую. Дякую дуже. Дякую.